Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Днями президент України Володимир Зеленський говорив, що російський очільник Володимир Путін готовий зірвати саміт миру у Швейцарії і буде докладати до цього зусиль. Звичайно, виникало питання, а яким чином взагалі російський президент може зірвати саміт, на який Росію навіть не запрошено, і які саме зусилля можуть докладатися Російською Федерацією для зриву саміту та його порядку денного. І от тепер ми, в принципі, розуміємо, як буде діяти Москва. Агенція Рейтер із посиланням аж на 4 анонімні російські джерела розповсюдила інформацію про те, що нібито президент Російської Федерації готовий до перемовин щодо закінчення війни в Україні. Однак мова йде, звичайно, про замороження конфлікту з врахуванням залишення контролю над окупованими територіями України за Російською Федерацією. Тут цікавим є навіть не готовність до перемир'я, а повідомлення цих російських джерел, що Путін готовий як закінчувати війну, так її і продовжувати. І в цьому є певна алогічність російських пропозицій. Якщо президент Росії може продовжувати війну і таким чином окупувати ще якісь українські території і закінчити війну на більш вигідних для себе умовах у майбутньому, так для чого йому зараз мирні перемовини і закінчення війни? Відповідь на це питання є достатньо простою. Володимир Путін прагне не стільки перемовин, скільки зриву будь-яких мирних ініціатив України і колективного Заходу. Він ніби сигналізує, можливість для перемовин є, однак не на українських, а, звичайно ж, на російських умовах. А якщо відмовитися від цих перемовин на російських умовах, можна згаяти час і призвести ситуацію до подальшого продовження війни, до якого Російська Федерація також є підготовлена. Це таким чином нівелює будь-які зусилля у рамках саміту миру. Тому що може виникнути враження, у той час, як Росія та її союзники пропонують справжні, реальні, мирні перемовини між Росією і Україною, перемовини, які принаймні можуть призвести до припинення вогню, Україна та її союзники проводять конференції без участі однієї з воюючих сторін із вимогами, які та сторона, в принципі, не те, що не збирається виконувати, а навіть не збирається розглядати. Та й взагалі закінчення війни без участі однієї з воюючих сторін є справжнім дипломатичним нонсенсом. А у російських пропозиціях все виглядає набагато більш логічним і продуманим. І з цієї точки зору не дивно, що лідери країн глобального півдня, які опиняться, можна сказати, у дилемі вибору між російським і українським підходами, та ще й не бажають псувати взаємини з Російською Федерацією, краще почекають розвитку подій і не приїдуть на мирний саміт у горах над Люцерном. Це те, чого і добивається Путін. Створити ілюзію того, що російсько-українська війна, кінця краю якої не видно, може закінчитися якимись мирними перемовинами. Просто для того, щоб це відбулося, Україні потрібно погодитися на припинення вогню і не претендувати на вже окуповані Російською Федерацією території, контроль над якими вона і так не може зараз відновити. Досить проста логіка. І, як відомо, розвиває її не тільки Володимир Путін. За допомогою Москва звернулася до китайської дипломатії. І якраз напередодні візиту Путіна до Пекіну спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуєй об'їздив столиці провідних держав так званого глобального півдня. І після цієї подорожі було презентовано мирний план, в якому чітко проводиться лінія замороження російсько-українського конфлікту без будь-яких гарантій безпеки для України, але й без визнання Україною російського статусу окупованих українських земель. І Китай продовжує діяти у цьому напрямку. Вже не тільки на рівні Лі Хуєя. У підтримку саме такого підходу висловлювався і під час свого візиту до Парижу, і перемовини з французьким президентом Еммануелем Макроном, і під час візиту
Володимира Путіна до Пекіна, голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Китайської комуністичної партії Сі Цзіньпін. А тепер стало відомо і про контакти на високому рівні між Китаєм і Бразилією. Помічник бразильського президента прибув до китайської столиці, щоб спеціально обговорити її з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї, спільний підхід до врегулювання так званої української кризи. І це після того, як президент Бразилії Лула Ігнасіо да Сільва, відомий своїми хорошими взаєминами із Сі Цзіньпіном і з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, відмовився бути присутній на саміті у Швейцарії. І таким чином китайський мирний план стає вже не тільки китайським, але й китайсько-бразильським. І за великим рахунком саме це робить його міжнародною пропозицією країн глобального півдня, альтернативною пропозиції України та її західних союзників. І ніде правди, діти. Країни глобального півдня будуть пропонувати саме такий підхід під час саміту у Люцерні. І, звичайно ж, в цій ситуації можна пояснити, чому президент Сполучених Штатів Джо Байден може ухилитися від приїзду на цей саміт, де відбудеться конкуренція мирних підходів. Конкуренція українського бачення справедливого завершення війни з ймовірним відновленням територіальної цілісності України і виплатою Україні репарації з боку Російської Федерації. І концепції припинення вогню тоді, коли його ще можна припинити, і на це нібито погоджується Російська Федерація. Саме таку концепцію будуть обстоювати країни глобального півдня, тому що я впевнений, що після того, як стало відомо, що нібито президент Росії Володимир Путін схильний до перемовин про закінчення російсько-українського конфлікту, до цього китайського, а можна вже сказати, китайсько-бразильського мирного плану приєднаються ще кілька провідних країн глобального півдня. І в цій ситуації Україна буде виглядати догматичною і неконструктивною, а Росія – конструктивною і налаштованою на реальне мирне припинення багаторічної російсько-української війни. Хай навіть на умовах, які дозволять їй вже незабаром розпочати нову війну проти України, щоб раз і назавжди закрити гештальт і припинити існування української держави. Однак, очевидно, що країни глобального півдня та всі ті, хто зберігають хороші стосунки з російським лідером, будуть намагатися не звертати уваги на той факт, що у нього з'явиться така очевидна можливість. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon By Me & Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!